Правильно обрати професію – чи не найважливіше завдання абітурієнтів? Кожен хоче знайти своє місце у житті і зробити вибір, про який не буде шкодувати. У Запорізькому авіаційному коледжі впевнені, заклад – саме те місце. І влаштували день відкритих дверей. Традиційно зібралась повна зала абітурієнтів та батьків. Про вибір спеціальності, майбутні перспективи та насичене студентське життя в Запорізькому авіаколеджі розповість і сама ще студентка Маргарита Компанієць. Авіакосмічна промисловість – індикатор, який визначає конкурентоспроможність країни та її статус на світовій арені. Запорізький авіаційний коледж імені Олександра Івченка – єдиний в Україні заклад фахової передвищої освіти, який готує фахівців для авіаційної промисловості, в першу чергу для відомого на весь світ моторобудівного підприємства «Моторсіч». Студенти наших спеціальностей, помімо теоретической подготовки, проходят еще и практическую подготовку. Как правило, они проходят эту подготовку на предприятиях. Мы стараемся их оформить на практику туда, где они хотят идти работать в дальнейшем, чтобы они максимально адаптировались к условиям производства и могли, выйдя по окончанию практики, уже прийти на эти рабочие места и продолжать работу. На базі коледжу для абітурієнтів працюють підготовчі курси. Там вони мають змогу отримати додаткові бали при вступі, підвищити свій рівень знань та пройти підготовку відповідно до програми вступних випробувань. Для студентів у коледжі діють наукові секції, різноманітні гуртки, спортивний і тренажерний зали та басейн. Для іногородніх коледж надає можливість проживати у гуртожитках. Помимо колледжа у меня есть еще много увлечений. Это студком. У нас там очень атмосферно. Мы придумываем танцы. Также недавно мы участвовали в колледж дэй. Также помимо студкома я еще занимаюсь танцами. На это у меня есть время после пар. Сергій, наприклад, навчається на 4-му курсі та опановує спеціальність авіаційні та ракетно-космічні технології. Колись у цьому коледжі навчався його батько, а пізніше – сестра. Сергій мріє продовжити свою авіакосмічну династію. Минулого року він взяв участь у всеукраїнському конкурсі «Авіатор» і увійшов у число переможців. Учителі заложили старт моєму розвитті в авіаційній отраслі. Дали необходимые знания для того, чтобы я мог дальше интересоваться авиацией, узнавать что-то новое и рассчитывать на получение интересной профессии в будущем. Велику підтримку коледжу забезпечує підприємство «Моторсіч», яке є головним замовником кадрів звідси. Завдяки мотору тут постійно оновлюється матеріально-технічна база, що дає можливість навчатися сучасним технологіям на практиці, а не на пальцях.